Друзья, всем привет! Вітаем вас на соняшниках. И мы сразу хочу рассказать, про что наш канал. Канал наш называется «Соняшники». Это тот канал, где мы лише готовим и лише їмо. Все смаколики, салаты. Будем готовить первые блюда, другие и компот. Обязательно. Друзья, обязательно подписывайтесь на мой канал. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди з нами. Сьогодні в нас буде смачний салат. А салат, він типу, можна сказати, по-грецьки, так? По-гречанськи. Як хочете, так і скажіть, але це салат від нас, від соняшників. Що сюди піде? Сюди підуть. Ось. Всякі, значить, помідори, перець, салат, листя салату, цибуля обов'язково біла. Далі я все це розкажу. І забула представити мого найкращого помічника Машуня Соняшник. Машуня, ти готова? Да. Будемо працювати зараз. І тому залишайтесь з нами. Обов'язково лайк, обов'язково коментар. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Ну і що? Поїхали. Салат по-соняшниківськи, тобто наш салат, самий смачний. Починаємо з томатів. Ми ріжемо його отаким чином. Маленький беремо. Так, томати пішли. Тепер огірок. Так, у нас теж повинні бути такі шматочки величенькі. Отак. Десь, я навіть скажу, десь по сантиметру. І загружаємо до наших чудових томатів. Пішла цибулинка. Цибулинку можна кільцями, а можна... Мені подобається, коли не дуже, коли ось таким цибулинка, такими четвертними кільцями порізана. І цибульки теж мені подобається, щоб було небагато. Одна з цибулинка, ми кинемо лише половинку сюди. Цибулька дає смак, але от мені, коли її, все як кажуть, що занадто те нездраво, і я люблю, щоб його було тут небагато. Зараз ми порізали у нас тут помідори, цибулька і огірок. І тепер піде у нас такий чудовий, красивий перець. Він дуже соковитий і він дасть свій запах і свій смак. Ріжемо також великими шматочками. Так, великими, отакими я беру такий шматочок, перерізаю його навпіл і пішло сюди. Тобто так само виходить десь сантиметр на отакі шматочки по сантиметру. Так. Він чудовий, він такий соковитий. Така краса така у нас виходить. Але ще не все, зараз підуть листя. Зараз листя просто рвем. Листя. Звичайно, все дає смак, все. А листя мені саме найбільше подобається. Листя ми рвем. Оце відриваємо. Воно буде несмачно. Викинули. А далі рвем. Знову ж так само, що десь 2 сантиметри залишається. Десь по довжині, десь так, сантиметр чи 2 листків. Отак. Тепер сир. Сир надає свій такий так, як я полюбляю казати, пікантний. Десь розкриває якісь смакові рецептори. І сир у нас називається філата. Тобто це щось типу бринзи,
Так, це є така марка, і, по-моєму, лише вони роблять такий сир. Він мені саме найбільше подобається. Так, можна взяти фету сир, але я не полюбляю фету із-за його специфічного запаху. Філата дасть такий, відкриє такий смак. І у нас перепелині яйця, ми їх почистили. Три штучки кидаємо на нашу отаку миску. Ми кинемо три, але я їх розрізаю отаким чином. І красиво, і смачно. Отак. Можна так зробити. Ну, мені здається, що так буде красивіше. Мені здається, що так розрізане яйце красивіше буде. Найбільше мені подобаються фінальні кроки. Пішли оливки без кісточки. Без кісточки, тому що кісточка нам буде в салаті заважати. Тепер пішло гарбузове насіння. Трішки. Тепер кунжут. Пішов кунжут теж чуть-чуть. Отак. Соняшникове. Так само. От стільки я беру. Небагато. І пішла оливкова олія. Саме оливкова дає смак. Все дуже смачно. Зараз розмішаємо і скуштуємо. Так, і тепер перемішати. Мені дуже подобається перемішувати двома вилками. Беремо дві вилки. І воно чудово захвачує. І нічого не випадає. І ось наше чудове, чудовий салат. Наш. Ми його так і назвали салат від соняшників. Друзі, смакуйте. Зараз я оцю гілочку оберву. А то краса. Для краси ми поклали калинку. Тут є все. Тут повно вітамінів, повно мінералів. Для смаку ми дали яйце. Для смаку у нас є різні насіння тут. Оливкова олія. Дуже смачно. Скуштуйте, не пошкодуйте. І будемо куштувати салату. На мисці повинно бути багато. Воно виглядає не лише смачно, а головне, що його можна їсти. І не боятися, що будуть якісь лишні калорії. Знайдемо обов'язково яйце для краси. І, звичайно, обов'язково кальцій нам потрібен. І сюди. І сюди. Друзі, приємного. Ну, дуже смачно. Машенька, сідай на стільчик. Так, і я на стільчик також. Скуштуємо. Скуштуємо. Приєднуйтесь до нас. Приєднуйтесь до приготування. Приєднуйтесь до смакування. У нас вийшов дуже смачний салат. Друзі, лайк. Вам не тяжко, мені приємно. Підписуйтесь, будьте зі мною. Тисніть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Це наш салат. Так і назвемо його. Салат від соняшників. Ну і як? Машенька, ну куштуй. Наша Марійка соняшник. Що? Супер. Смачно. Правда? Да. А оце, що ми придумали туди яйце, мені кажеться, а ну, мені здається. Ідеально сочетається. Клас! А тепер я. Хочу сказати, я завжди полюбляю перець, і мені оцей смак перцю в будь-якому салаті, це клас. А тут і перець, і помідор, і огірок, і насіння. І оливки навіть теж дають, правильно? Вірно? А ти кажеш яйце, а зараз я скуштую, коли я беру яйце. Навіть я думала, що яйце і оливкова олія не поєднається. Дуже чудово.
Сіль ми не використовуємо в цей салат. Тут достатньо того, що нам сіль дає оцей сир. Сир типу бринза. Називається вона філата. Тут можна брати бринзу, а можна брати фету. Ну, кому подобається оцей специфічний запах фети. Друзі, дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь, лайк. Позитиву вам, щастя, здоров'я. Будьте зі мною. З'їм цей кусок сиру і скажу вам пока. З вас лайк. Вам не тяжко, а мені приємно. Будьте зі мною.